Це стадіон Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Грають Тернопільпедуніверситет 2 в червоній формі проти педліцею 2 у жовтій. З кожної команди по 11 гравців. Тайм триває 40 хвилин і завершується з рахунком 2-0 на користь команди педуніверситету. Я забив другий гол. Я обіграв двох гравців і вдарив в дальній кут і забив. Переймаємо 2-0. Надіюсь, в другому таймі ще вдасться забити гол і виграємо. У другому таймі перший гол забиває Іван Юркевич, гравець педуніверситету. Рахунок 3-0. Святослав Ярош з педліцею забиває перший гол своєї команди. За кілька хвилин ще один гол забиває ліцеїст Тарас Ухман. Я забив гол на 25 хвилині, це вийшло спонтанно. Я обіграв суперника і мені надійшла передача від партнера. Я в дотик замкнув передачу і забив гол. Надало надії нашій команді, але в кінці тайму ми посипались і нічого з цього не вийшло. Гра завершилася з рахунком 5-2 перемогою команди «Тернопільпедуніверситет-2». Ми думали, перемогли сильніші студенти. Бачите, рахунок трохи забагато, 5-2 – це такий, що хотілося менше, ну, але ми хотіли дати всіх пограти, бачите, було багато замін. Позиційні помилки були, що з другої сторони десь фізично не готові були, і старший, як то кажеться, брат, вони десь і плечом потокнуться, і десь вони більше можуть от, з тієї сторони. Але самовіддача, бажання було, я думаю, одно, що результат закономірний. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.